нашої студії завітала консультант з етикету Альона Дудукіна. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо вас, пані Альоно. Ось питання, яке турбує, мабуть, кожного другого, як правильно дарувати подарунки і, можливо, які слова необхідно підібрати, як правильно це робити? Доброго ранку, дівчата, доброго ранку, шановні телеглядачі. Ви знаєте, ми розпочнемо із практичного такого моменту. Я тут вам приготувала по цукерочки, прийшла до вас з подаруночком. Так, вам, будь ласка. Дякую. Бачите, це всього-навсього лише цукерки, але ж я думаю, що вам приємно, правильно? Дуже хоча приємно. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що дівчата там, може, не солодощі не їдять, але ж все-таки приємно, да? І от дивіться, у вас посмішка на обличчі, да? І ви знаєте, ці правила, що стосується дарування подарунків і прийняття, дуже легкі. Їх запам'ятати дуже легко. Дуже слід враховувати те, що сам насамперед потрібно враховувати вік людини, стать чоловік чи жінка. Яка ситуація, наприклад, чи це весілля, чи це родини, чи це Новий рік, чи це 8 березня, да, і наскільки близькі люди. Ви знаєте, люди бувають, як ото говорять, хороший вкус, да? Вони можуть підібрати гарний подарунок, люди є з фантазією, да, фантазують, як можна, що можна подарувати, десь щось знайшли, десь щось з якихось інформаційних джерел пошукали. Да? А є люди, звичайно, знаєте, і бувають такі ситуації, наприклад, що сказали, наприклад, зранку перетелефонували і запросили в гості. Да? І потрібно відразу ж зреагувати і купити якийсь подарунок. Я хочу вам сказати, що подарунки, дивлячись на ситуацію, бувають дуже елементарні. Можна елементарно підійти до цього дуже легко. Тому що, наприклад, дитині що ми можемо елементарно подарувати? Книгу, іграшки, та, якісь диски. Солодощі. Жінки, да, солодощі, жінки. Саме перше – це що? Квіти. Букет квітів. Да. І теж якусь коробочку цукерок. Да. А чоловікові, наприклад, ми можемо якусь бутилочку конячку, вина гарно. А ось, да? До речі, одвічні подарунки – шкарпетки та гель для душу. Наскільки вони є актуальними? І чи за етикетом можна таке дарувати? Чи це моветон? Ви знаєте, є такі ситуації, наприклад, не дарувати носового платочка, тому що це там приносять сльози, там ще якісь, да? Я хочу вам сказати, що людина, яка дарує, вона може приготувати теж гель для людини, тому що гель – це теж гарний подарунок. Знаєте, зараз така економічна ситуація у нас в країні, що це все потрібно, дома все потрібно. Але ж потрібно це зробити дуже гарно, підготувати якийсь гарний пакунок, це з посмішкою подарувати і сказати, і ще якусь можна з якимось юмором. Це тобто шкарпетки чоловіку можна з бантиком подарувати і все буде чудово. Да, і сказати, коханий, ось тобі такий подарунок, я тебе дуже кохаю, і це буде дуже. Ви знаєте, кожен подарунок, який би ви не подарували, можна його перевернути з іншої сторони. І людина, яка це хоче перевернути, вона може будь-який знайти момент, спосіб і будь-яку, ви знаєте, як приказка, яка там відноситься до якоїсь речі. Тому ось як все-таки дарувати подарунки, наприклад, якщо там рідним, колегам на роботі, чи то зовсім чужим людям, з якими ви тільки познайомились, мабуть, хочете налагодити такий контакт, якось підійти, може, цукерочку. Ви знаєте, що стосовно, наприклад, рідні люди, да? От говорять, що дуже негарно дарувати гроші. Да? Це поганий тон. Звісно, це якщо ви десь йдете в гості, да, і до малознайомих людей, то як ви можете подарувати гроші, це негарно. Да? Або, наприклад, у вас керівник. Ну, як ви собі уявляєте, ви заходите і своєму керівнику даруєте гроші. Да. Це, звісно, до цього потрібно підійти так. Наприклад, якщо це ваш керівник або колега, да, ви можете подарувати
теж дивлячись, якщо це жінка або чоловік. Так? Ви можете подарувати їм коробку цукерок, можете подарувати, наприклад, якщо це ваш керівник, наприклад, юрист, так? Ви можете статуетку Феміди подарувати, дивлячись уже із ситуації і з вашої фантазії. Але ні в коєму разі не дарувати гроші. Якщо це стосовно рідних, якщо це стосовно рідних, то, ви знаєте, я хочу вам сказати, навіть ще говорять, що ой, дуже негарно запитувати людину, що тобі подарувати. Якщо це в колі рідних, або це ваша десь дуже гарна знайома, подруга, то нічого тут страшного немає, якщо ми запитаємо, що ви хотіли б в подарунок. Да? Або навпаки, подарувати гроші – це не так. А ви знаєте, от дивіться, на весіллі. З давніх давен, що конвертики? Конвертики, гроші, і ще й навіть і показує, ось дядя Василь вам дарує, щоб ще побільше. То я хочу вам сказати, що тут нічого такого страшного нема, але потрібно теж тактовано дуже підійти до цього. Тому що, ви знаєте, наприклад, якщо вам дарують, як прийшли якісь гості, да, і подарували дуже гарний подарунок. Ви говорите, вау, який подарунок. Ой, цьом-цьом, я дуже рада. І дуже рада, такий гарний подарунок. А другі гості підійшли, прийшли до вас і подарували якийсь менш, тому що у кожного свої кошти, да, свої кошти, да, свої можливості. Тому не потрібно показувати, що це ось гарний подарунок, а цей подарунок ми відставили десь на стол. Радіти варто в будь-якому подарунку. А ось цікаво, є така тенденція, ось подарували купу подарунків, день народження, і починають розпаковувати, хто що подарував. Чи можна так робити? За правилами етикету це дозволяється. Навпаки, ще ви приходите і ви даруєте. Да? І та людина, якому подарувала, вона розвертає пакунок, показує всім і дуже-дуже вам дякує. Говорю, що вона мріяла про цей подарунок весь час. На Заході є така традиція робити список бажаних подарунків. Коли людина на будь-яке свято, зараз дуже популярно зробити на весілля, пише список, що їй необхідно, і роздає гостям, гості вже обирають, дарують. Для нашої ментальності, для нашої культури зараз це вважається щось занадто. Навіть коли серед знайомих я обговорювала цю тематику, всі кажуть, ну як це я буду писати, що мені потрібно, і казати, що мені необхідно купити. Деякі навіть пишуть навпроти магазин, у якому це можна придбати. Наскільки це доречно? Ви знаєте, це... особисто в наш економічний час, це доречно. Тому що, ви знаєте, дуже зараз багато буває таких ситуацій, наприклад, на весіллі, да? Запитують, що дарувати молодим. Тому що, ви знаєте, на весіллі можуть пилисос подарувати, 5 пилисосів, і що з ними робити. Всього, да. Тому декілька комплектів. Да, телефонують батькам або самим молодятам і запитують. І потім, хто запитав, вони вже можуть говорити, що, наприклад, ті дарують нам пилососки. Нічого страшного цього немає, тому що, ви знаєте, я ж говорю, що зараз молодятам дуже важко, да, дуже важко закупити все те необхідне. Я хочу поділитися історією. Наше новосілля з чоловіком запросили ми гостей, із 15 чоловік гостей нам подарували 10 картин. Тепер мене не квартира, а картинна галерея. Так, я на весіллі також була і пам'ятаю, що квіти подарували також чимало. Ви знаєте, дуже часто буває так, що да, запитують, що подарувати, але ж, ви знаєте, не тактично запитувати напряму у людини. Можна запитати, наприклад, чи у близьких родичів, що там потрібно подарувати, чи можна десь якось підійти другим шляхом. Наприклад, якщо це стосується, наприклад, кольору, да, я, наприклад, говорю, десь там за чашечкою кави, я говорю, Вікуля, а який у тебе там найсамий такий колір, який тобі подобається? От, наприклад, Вікуля сказала, червоний. І я вже знаю, якщо їй щось подарувати, то я можу... Да, в червоному кольорі. Це принесе її якщо заздалегідь казати, що хочеш у подарунок, можна, то чи можна відмовитись від подарунків? Тому що іноді подарунки є дороговартісними, недоречними у стосунках між різними людьми. І інколи, наприклад, навіть на власному досвіді, знаю, що не хочеться приймати дарунок від певної людини. Правильно. Ви знаєте, за правилами етикету говорять, що не варто приймати
дуже дорогоцінні подарунки від чоловіків, наприклад, малознайомих. Да? От. І можна приймати від коханих, дорогоцінні можна приймати. Наприклад, якщо жінка народила дитину, да, вони дуже хотіли дитини, і чоловік кричить: «Улюблена, я тобі приготував там дуже цінний подарунок». Він може і десь якусь колечко придбати, подарувати свої, да? Може якісь цінності подарувати. А я хочу вам сказати, якщо людина, наприклад, не хоче приймати подарунок, це буває ситуація, знаєте, як часто у молодих або, ну, і, звісно, і в будь-яких людей на примирення йду. Да? От чоловік думає, я зараз подарую якийсь подарунок дружині, і вона все буде у нас смирно. Да? А не тільки дружині, так можна подарувати. То якщо ви не хочете приймати подарунок, то ви говорите це тактично, гарно, і говорите: «Я дякую вам, але ж я цей подарунок не можу прийняти, на жаль». Тобто це доречно? Це доречно. Ось у мене є така проблема, знаєте, як ото говорять, вміла готувати та не вміла подавати. Я завжди вивчаю людину, готую той подарунок, і бантик, там, я не знаю, колір обираю, повністю знаю, чим людина захоплюється, під хобі. А от правильно його подарувати не вмію. Прийду так завжди, нате. Дивіться, не всі, звісно, люди, вони є сором'язливі люди, да, і, звісно, не всі можуть підійти і сказати там: «Доброго дня, я от дарую», з гарними словами. Вистачить того, що ви підійдете і говорите там: «Шановна, дорога, Люба Вікторія, я дарую в цей день прекрасний, там весняний день, я дарую вам подарунок». Або, наприклад, «Вітаю вас з днем народження», і з усмішкою подарувати, тобто вручити цей подарунок. Тобто не потрібно готувати якусь дуже велику промову, достатньо декількох слів із посмішкою та від серця. Так. Буквально пару слів, гарних слів. А ось є такі люди, як і я, які готуються, а я приймати подарунки також не вмію. І коли приймаю, ну я не знаю, що їм відповісти. Вони чекають від мене такої реакції, що я там буду чи пригати, чи посміхатися, чи їх обнімати, чи цілувати. А реакція в мене така: ну мені то приємно, але от я не можу віддати от тих всіх емоцій, яких людина очікує. От як себе правильно поводити? І не потрібно, Віка, не потрібно пригати, не потрібно. Просто вистачить те, що ви візьмете подарунок, да? Подивитись у вічі тій людині або тим людям, які вам дарують, і сказати: «Щиро дякую вам». А ми хочемо сказати «щиро дуже дякую». Рада, щиро дякую. І саме головне, цей подарунок, да, не поставити десь відразу, а гарно піднести, поставити на столик. Знаєте? І ще розпакувати. Да, і розпакувати, і сказати: «Ой, я дуже рада цьому дарунку». І навіть якщо цей дарунок уже у вас є, і якщо, або як він вам не потрібен. І ще, ви знаєте, я хочу вам один момент дуже важливий сказати. Якщо вам подарували дуже багато таких подарунків, вони у вас є, або вони вам не потрібні, не спішіть їх передарити. Тому що ви можете потрапити в скрутне таке негарне становище, що ви ж не можете запам'ятати, хто вам десь там... І підписати. Ви, да, ви підписати. Тому дивіться так, щоб ви не передарили тій людині, який подарував вам. А я хочу дати також пораду: не скаржитись на подарунки. Також з власного досвіду, з подарунком у мене завжди були проблеми. На новосілля до мене приїхали знайомі, друзі, родичі, і одна із родичок дарує. Привезла пакуночок, але ще його не відкривала. І я їй щось кажу, вона каже: «У тебе стільки посуду гарного», але вона мала підвести до того, що вона придбала мені набір посуду. А я повертаюся і кажу: «Так, того посуду вже стільки багато, стільки надарували, що я не знаю, куди його дівати. Як він мене вже замучив?» І я бачу, в неї погляд згас, вона так опустила очі, каже: «Ну, я тебе вітаю». Він дуже гарний був, той набір. І я досі їй дуже вдячна, тому що він мені дуже подобається. Він найкращий з того, що в мене було. Але ситуація, я сказала необачно, і мені досі перед нею соромно. От для цього і існують правила етикету, яких потрібно дотримуватись, щоб і собі, знаєте, гарний, у себе був гарний настрій, і тим людям, які дарують. Ще одне питання. Є така тенденція, наприклад, гроші не можна там дарувати чи можна, а ось коли дарують тварин. Ну, в когось може бути алергія. А людина подумала: от кішечку подарую, і таке пухнастеньке, хорошеньке. Ви знаєте, до цього потрібно дуже-дуже відноситись, знаєте, з таким тварин. Взагалі потрібно дарувати тільки
согласувати із людиною, угу, якою ви даруєте. Тому що дійсно це може... Це така відповідальність. Да, це відповідальність, і це може бути вплинути на якийсь і фізичний стан людини, тому що дійсно може в когось алергія, може хтось не може глядіти із-за фізичних своїх, да, обставин. Тому з тваринами от тут дуже потрібно... Щоб потім не з'являлися нові бездомні, без, да, хачки. Да. Тобто краще за тварин заздалегідь поговорити, обговорити цю тему і тільки потім дарувати. Що стосується тварин, це обов'язково. Дякую. А машини можна дарувати, навіть якщо немає і права у вас іще. Потім здасте. Дякуємо, так, пані Альоні, чоловіки, за такі поради. Даруйте завжди жінкам подарунки. Якщо навіть вони якісь елементарні, жінки дуже полюбляють подарунки, а жінки в свій час дуже з повагою, з посмішку приймайте. Іначе більше вам не подарують. Ось так, друзі, тепер ми знаємо, як правильно дарувати, приймати подарунки за допомогою нашого консультанта. За таке то Альони Дукіної. Дякуємо, пані Альоні, за завжди актуальні та корисні поради. Нагадуємо, що щоп'ятниці ви маєте можливість поповнювати свої знання з правил етикету.